Добрый вечер, уважаемые телезрители. В эфире программа «Наедине со всеми» и я, ее ведущий Александр Катунцев. Сегодня в гостях у нас украинский писатель, актер, шоумен Антон Мухарский. Добрый вечер, Антон. Доброго вечера, Александр. Приветствовать. Доброго вечера, Одесса. Одесити. Дуже радий, що дісталися з засніженого Києва, проривалися до вас і нарешті прибули. Ну і слава Богу. Но перед началом нашей беседы я хочу напомнить телезрителям, что мы традиционно проводим интерактивное голосование. И сегодня хотелось бы узнать ваше мнение вот по какому вопросу. Как вы считаете, может ли искусство оставаться вне политики? У нас есть, как обычно, три варианта ответа. Если вы считаете «да», это несовместимые понятия, звоните по телефону номер 728-0170. Если же вы считаете «нет», но не должно ей прислуживать, звоните по телефону номер 728-0171. Если же вы выбираете третий вариант ответа «может, но не во время войны», звоните по телефону номер 728-0172. Кроме того, если у вас возникнут вопросы к нашему гостю, звоните по телефону прямого эфира 728-7207. Итак, Антон, я рад вас видеть в Одессе, в нашей студии. Мы с вами встречались, и, насколько я помню, ваш прошлый приезд в Одессу пытались то ли сорвать, то ли как минимум попрепятствовать ему. В этот раз все прошло гладко? Ні, нічого не змінюється. А ви що? Так, у нас було видруковано, як кажуть організатори, 2000 афіш. Вони їх розклеювали періодично на наступного ранку. Я так розумію, що певні комунальні служби або якісь організовані загони їх зривали. Тому, дорогі одесити, користуючись нагодою, я просто хочу сказати, 16 лютого у нас відбудеться концерт. Дуже просимо підтримати наш гурт, тому що, можливо, не до всіх дійшла інформація, що я тут сьогодні як письменник і як, зрештою, автор пісень частково, а вже 16-го приїде справжній Орис Лютий з програмою «Росіян в Донбасі нет». Нова програма з лютими мистецькими радикальними піснями. Ну і класика завжди актуальна, лагідна і сувора українізація теж буде. Понятно. Мы об этом обязательно тоже поговорим, потому что планировал я обсудить и концерт, который будет 16 числа, но начать я хотел с книги. Дело в том, что завтра у вас презентация новой книги под названием «Антисоветские повести и рассказы». Она у вас как раз с собой. Вот она. Красиво. Выдана в Одессе, выдавництвом «Стеллар». Насколько я знаю, в эту книгу вошли три повести и рассказы. Да? О чем они? Це повісті, які я писав російською мовою ще на початку 2000-х, 2005-2006-2007 роки. Одна з них про радіоактивного крокодила, якого радянські піонери, герої, ну, десь 70-ті роки, мучили, знущалися над ним. Ну, так він потрапив в радянську квартиру, і над ним знущалися, там, пригадуючи Корнея Чуковського, там, крокодил, крокодил, сонце в небі проглотіло, от этого інтелігентного крокодила Гену і так далі. І все це на тлі пісень Алли Пугачової. Ну, тобто, ах, Арлекіно, Арлекіно, 75-й рік. І от минає понад 30 років, і раптом в акваторії Дніпра з'являється чудовисько. Радіоактивний 10-метровий крокодил із слідами катувань, його поливали блакитною фарбою, і він залишився. Як він вижив? Питання. Ну, тобто піонери під тиском батьків випустили його в Дніпро, оскільки це був 75-й рік, якраз запустили Чорнобильську станцію. І теоретично крокодил, діставшися до витоків та оцих теплих вод, міг там вижити. Він дійсно вижив в теплих водах Чорнобильської станції. В 86-му році під час Чорнобильської аварії проковтнув шматок радіоактивного цезія, який перетворився на Америцій-531. А Америцій-531 здатний випромінювати постійне тепло. Тобто це такий постійно, значить, діючий акумуляторна батарейка. І от крокодил став теплокровним, але оскільки у крокодилів дуже-дуже такий, знаєте, такий тонкий слух, вони чують, десь близько 20-30 кілометрів можуть там звуки розрізняти. Він, коли чує пісні Алли Пугачової, або «Русское радіо», або там таке щось Філіпа Кіркорова, ну, от це, ну, скажімо так, російською попсу, він цих людей плаває по Дніпру і пожирає. Ну, тобто, всіх, от, у кого радіоприймачі налаштовані на хвилю «Русского радіо», я тільки «Ах, Арлі!»
Кіна, Арлекіна. І от він, значить, зрештою, через 30 років зустрічає тих піонерів, які його мучили, які вже стали досить відомими людьми. Тут так десь і проглядає автобіографічна нотка. Ну і зрештою розправляється, якраз це був реальний випадок, коли на День Незалежності у 2004 році, в серпні, Руське радіо біля пам'ятника Кіюші Харіву влаштувало величезний концерт. Тобто там на співочому полі трошки згори йде концерт українських виконавців, а здесь руська попса руліт, і от якраз крокодил, фінальна сцена, це такий Спілберг майже. От, крокодил вривається в гущу, значить, людей, слухаючих Аллу Пугачову. Ну, і всі, ну, розкрили всі тайни вже. А, це повість. Інша повість, я взагалі вважаю, що це шедевр. Це моя улюблена повість, називається «Старий і Баренцеве море». Про старого діда, який народився на Україні, був сином махновця, повстанця, і їхню родину в 30-ті роки вислали на далеку північ. І він став китобоєм. Багато от тут лишилося людей, які пам'ятають китобойну флотилію «Совєтська Україна». От звідси, конечно, приходили ці переходи, він плавав, і от ходив, не плавав, ходив, значить. І от один там 76-й рік, у нього трапляється такий трагічний випадок, він замість кита здорового, вони вже тоді вимирали, російські китобої, ну, совєтські, нищили, ну, майже всіх. І він потрапляє в самку вагітну дитиною, і минають роки. І цей старий вже далекому, значить, Мурманський цей край, за ним припливає цей кит для того, щоб йому помститися. І от він споряджає свого старого баркаса, ставить на нього старовинну пушку. Я пушку списав отам, десь біля Думської площі стоїть гарпунна пушка така. От я її точно поміряв параметри, ручки, значить, ці всі. І він от з такою пушкою, значить, випливає за цим китом, і кіт його веде на якесь місце, і вони йдуть, як от у Хемінгуєї це перетинається. Старі Кіморя. Да. А повість називається «Старий Баренцеве море». І от вони розмовляють з цим китом, згадують своє минуле. От. І от кіт його приводить в одне місце, каже: «Зараз прив'язуй себе до цієї пушки, я підпливу до тебе, ти в мене стріляєш, заганяєш гарпун мені сюди там в спину, під плавник, і ми разом з тобою пірнаємо, і це буде наша смерть». І дід, значить, розмазуючи сльози, споряджає цю пушку, кит, наче в нього так трошечки поганий зір, спливає, наче кіт, він стріляє, і разом дивиться, що перед ним спливає підводний човен «Курськ». Він потрапляє гарпуном прямо в 4-те торпедне відділення, а далі ви вже знаєте. Кошмар от. Якийсь. Тобто, коротше, так от, да, да, це наш дід, да, загарпунів, анархіст загарпунів, той символ Російської імперії, оцю, значить, Лівіафана такого, ну, тобто, там, метафоричність і так далі. А третя повість така детективна, «Орден смерті» називається, ну, той, хто збирає, значить, ордени, медалі, знає, що вони продаються зараз в великій кількості на різних там ядках, базарах. От. І такий є орден один, який міняє своїх власників червоної зірки. І той, кому він попадає, гине при там дивних різних обставинах. Це така майже Конан-Дойлівська річ. Угу. От. Повісті, я знов-таки кажу, написані давно. Понад 10 років вони лежали в шухляді. От ми зустрілися тут з Сергієм Поджо, видавництво «Стеллар». Я йому розказав, каже: «Давай видавати». І от цю книжку ви зараз можете бачити, а завтра можете і потримати в руках. З задоволенням залишу вам автограф. Музей Шустова. Да, розкажіть, де і во скільки буде презентація? Значить, о 20:00. Музей Шустова. Я можу помилитися з адресою, але думаю, одеси там прекрасно знайоме це місце. От, я буду читати там уривки з книжки, розповідати про там якісь свої інші літературні твори. Потім у нас автограф-сесія, спілкування з автором. І я думаю, тотальний amazing and happy. У нас є дзвінок від телезрителей. Давайте послухаємо одеситів. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, а ви виступали на антитрухановському майдані, а він не мішає вам, не зриває афіші зараз? А отож я і хотів би вас спитати. От ви бачили афіші Ореста Лютого в місті Одеса?
десь. Ні, не бачили. От, не бачили. Нам кажуть, що їх було повно, розклеєні по всьому місту, але, може, то десь саботаж на місцях, може, їх просто і не розклеювали, бо боялися. Бо, приміром, ставити лайтбокси теж побоялися, сказали, порозбивають лайтбокси. Угу. Рекламна агенція сказала, ми не наважимося на таку штуку, бо порозбивають. Ну, словом, ми приїхали сюди і от задаємо питання, чи бачив хтось афіші, бо нам здається, десь тут є якась біда, що обіцяли одне, це не виконано, про концерт ніхто не знає, так що, дорогі друзі, 16 лютого він відбудеться. Ну, от є смисл, хтось ставить палки в колеса, ми ж цього робити не будемо, є смисл поговорити о концерті. 16 февраля в філармонії, якщо я не ошибаюсь, да, состоїться концерт ваш. З якою програмою ви предстанете перед поклонниками? З новою програмою, знов таки, демонструю, аби не бути голослівним, це наш альбом останній «Росіян в Донбасі нет», він називається. Тут зібрано пісні за 15, 16, 17 роки, свіжі. Багато з них вже стали, як то кажуть, хітами в Ютубі. Приміром, Матіла Пєла, Катя Ватніця, я приватний підприємець, ну і «Росіян в Донбасі нет». Пісні, і альбом видано за допомогою полку «Дніпро-1» в Дніпрі, є такий бойовий підрозділ, ми з ними дуже так товаришуємо. І ця програма була презентована на 25-ту річницю якраз в Дніпрі, потім були концерти в інших містах України, нарешті ми дісталися до Одеси, дуже чекаємо на цю зустріч, тому що останній раз такий повноцінний концертний виступ у нас якраз був в філармонії майже 2 роки тому. І досі згадується цей випадок, коли після концерту до нас підійшла така жінка, одеситка, каже, синок, як корінна одеситка, я прекрасно пам'ятаю твою Одесу, яка вміла шутити і любила настоящий юмор, так от сьогодні, послухай мене, в цих святих стінах, де представлені от портрети Римського, Корсакова, Бородіна, Мусоргського, Чайковського, слова так красиво ніхто не пів. Спасибо вам большое. Є одесити, які розуміють гумор, які розуміють сатиру, іронію. І от саме таких людей, веселих, дотепних, з великим IQ, ми чекаємо на нашому концерті. Ну от, кстати, о людях. О людях і на то, і о том, як на них влияє творчество. Діло в тому, що ваше творчество має таку яркую політичну окраску, тому не можу не коснутися вопросів, ну, сугубо політичних. Как вы считаете, влияет ли творчество и мнение, причем не только творчество, но и мнение известных современных писателей, поэтов, музыкантов, певцов на формирование и общественного мнения, и политических взглядов? Безумовно, впливає, але не так сильно і масово, як того хотілося. Бо все ж таки література і мистецтво, особливо зараз, і якщо це не масова література і не масове мистецтво, яке зазвичай позиціонує себе як аполітичне мистецтво, воно дуже мало впливає. Є велика низка сучасників, якими я пишаюся, що я живу з ними в один час. Андрухович, Винничук, Забужко Оксана – це середнє покоління, Ліна Костенко – це вже наші гуру, слава Богу, ще живий Дзюба. Це видатні такі люди, постаті, які творили контекст сучасної України, модерної. От. І, на жаль, їхні думки, їхні книжки видаються, ну, дуже малими накладами. В суспільстві нема, не було, принаймні, взагалі, до от подій на Майдані, не було такого запиту на те, що ж відбувається. Бо, розумієте, ну, в історії лишаються тільки імена митців і полководців, здебільшого, і, можливо, їхніх коханок або дружин. Тобто, ну, так вже влаштовано світ, що мистецтво – це єдине, чим можуть пишатися повноцінні нації, повноцінні народи. І це нації, які цивілізовані, вони це розуміють. Вони підтримують музеї, вони підтримують книговидання. Як, зрештою, Росія дуже велику увагу приділяє тому, щоб їхня книжка позиціонувалася, їхні письменники були відомі в усьому світові. У нас, на жаль, склалася хибна ситуація. На жаль, наш політикум в 90-ті роки був і лишилася ця парадигма деградаційна, коли людина навіть з якимись гарними принципами ідеями, приходячи в політикум, маргіналізується
перетворюється, дебілізується, жлобізується і перетворюється на інструмент оцих от якихось закулісних ігор, шантажу, підкупу, невігластва, дебілізму, ну і різних інших негативних якостей. Тому для мене здебільшого політик – це людина, до якої треба ставитися дуже-дуже обережно. І взагалі, як сказав в свій час Антон Соломуха, наш художник український, який мігрував, що каже, політики – це люди з такі, ну, він дуже суворо це сказав, я зараз не буду повторювати цю цитату, бо, можливо, вона для ефіру буде виглядати занадто різкою. Але художник, ну, я маю на увазі митець, та, публічний, він в той чи інший спосіб, навіть якщо він співає, ну, не політичні пісні, він все одно грає на тому чи іншому боці. І всі ці сенси щитують. І прекрасно розуміють. Єдине, що це скривається дійсно там за маскою. Ну а що там, ми же все, іскусство всіх об'єднює? Ні. Під час війни, на жаль, складається така ситуація, що треба фільтрувати те, що ти робиш, свої слова, свої вчинки, свої думки, от, тому що це не час миру, це час війни. А війна змінює багато що. Дадим возможность задать вопрос телезрителям, есть телефонный звонок. Но все-таки я так понимаю, что публичные люди должны четко понимать, что их мнение для многих-многих тисяч, а может миллионов людей значимо. Не завжди. Є люди, які типово позиціонують, я обслуживающий персонал. Тобто є мистецтво, яке слугує виключно для розваг. А якесь, як умовно кажучи, масове искусство, да? Ну от як скоморохи. Барин, скажите, чего? Мы переймем. Вот. Вот барин говорит, хочу Владимирский Централ. Они раз ему Владимирский Централ. Он говорит, хочу Червоную Руту. И мы раз Червоную Руту. Розумієте? Оце мистецтво, яке, ну, значить, обслуговує. Але є мистецтво, яке все ж таки наривається. Ну, тобто, яке не буде просто так задовольняти потреби масового споживача. А яке буде все ж таки працювати з сучасними сенсами і якось бриніти у відповідності з наповненням цього світу, всесвіту, ну, тобто рефлексувати на те, що відбувається довкруж нас. Дадим слово телезрителям. Добрий вечір. Добрий вечір. Да, здравствуйте, мы слушаем вас. Добрый вечер. Можете задавать вопрос. Я хочу, пользуясь тем, что вот Антон Мухарский в Одессе, донести до него информацию, если он еще не в курсе. Дело в том, что в последнее время одесситы очень страдают, Одесса и одесситы очень страдают от наших одесских властей, реформаторов в кавычках и благоустроителей в кавычках. Благоустройство города Одессы в последнее время носит такой разрушительный характер. И, к сожалению, вот уже самая последняя яркая такая точка, добрались уже до Потемкинской лестницы. Потемкинская лестница наша находится сейчас в ужасном состоянии, и все очень обеспокоены тем, что мы ее вообще можем потерять. Поэтому я бы хотел, чтобы вот Антон обратил на это внимание и по возможности вот помог одесситам эту информацию, как распространить, в том числе и в Украине, в Киеве, для того, чтобы наконец-то эта информация дошла куда-то наверх, и какие-то меры наконец можно было предпринять и спасти хотя бы вот Потемкинскую лестницу. Да, спасибо. Спасибо за вопрос. Так что, как насчет расповсюда эту информацию? Более того, может быть, стоит нашу Потемкинскую лестницу и как-то в творчестве отразить свое? Не было такой идеи, задумки? Вы знаете, вот сейчас вы мне эту идею подарували, можна сказати. Ми готуємо програму, яка вийде таки в Києві перед концертом в Одесі 16-го. У нас буде 14-го концерт в Києві, де ми презентуємо пісні любові, нашу нову програму. Орест Лютий, зараз тут Антін Мухарський, Орест Лютий, ну, взагалі багато хто вважає його певним пророком. Він формує там завдяки якимось своїм магічним рухам суспільну думку певною мірою, яка потім трансформується і виливається в якісь події реальні, які збурюють соціум. І він сказав, Орест Лютий, що в 17-му, максимум 18-му році війна закінчиться, настане мир, переважно на наших умовах.
От. І зміниться взагалі парадигма буття України, а процеси дестабілізації, тобто що росіяни бажали нам, те, в принципі, бумерангом вдарить і по них. Я маю на увазі різні там сепаратистські рухи і течії, які накриють Росію. Це я до чого? До того, що в новій програмі у нас є пісня, яку колись виконував Сергій Міхалок, про Петьку Морячка. І взагалі там буде багато пісень про море. І один з цих кліпів ми плануємо знімати в Одесі, і ви якраз от зараз підказали цю локацію, там де знімав Ейзенштейн, кліп про морячка українського. Як ви бачите, у мене тут з'явилася теж морська символіка, це такий український новий бренд Trident. Ми нещодавно закінчили похід по грецьких островах, плануємо ще здійснити ряд походів і влітку дуже хочемо здійснити такий мистецький арт-похід от з Києва через Дніпро, через Запоріжжя, Кременчук, Каховку, дістатися до Одеси. Угу. От, пройтися разом з концертами на яхтах. Да, от, здорово. Тому, значить, дуже сподіваюся, що до цього часу... Це не та уже. Знімемо в тому стані, в якому вона є. А от щодо поради, ви знаєте, все в ваших руках. Не чекайте того, що хтось прийде, щось зробить. А організуйтеся, самоорганізуйтеся, виходьте на пікети, збурюйте суспільство, звертайте проблематику. Це ваше місто, вам в ньому жити, я тут гість. І мені хотілося бачити Одесу такою, як вона була в найкращі часи. У неї були такі розквіти, моменти, там, приміром, середина 2000-х років Одеса настільки... Я її пам'ятаю з 90-х, я пам'ятаю 70-х, коли ми з батьками приїздили сюди їздити на цих, ходити, плавати на Грузія, Абхазія, Шатару Ставелі, Лесі Українка, оці пароплави здоровезні. От, я пам'ятаю її прекрасно вже в свідомому віці, середина 2000-х, як вона раптом щось за якісь 2-3-4 роки, я не відстежував, але вона настільки розквітла, що це от дихання Одеси було фантастичне. А зараз, на жаль, я спостерігаю, що дійсно багато будинків руйнується, якось так воно трошечки припадає якимось, не те, що пилом, але так якось вона так почуває себе непевно. Оце я зараз просто зчитую на рівні якихось емоцій, якихось ракурсів. Щось тут надо якось... Ощущення, да. Так, це така мистецька скажу вам, штука. Оно вас не обманує, це ощущення. Є ще телефонний дзвінок, давайте послухаємо наших телезрителей. Добрий вечір. Здравствуйте. Да, ми слухаємо вас в прямому ефірі. Да. Алло, у мене вопрос к Антону, як к писателю сейчас. Можна, да? Да, звичайно. В общем, такое дело. Насколько я знаю, очень много украинских авторов, действительно талантливых, хороших, они пишут на русском языке и печатаются в России. Потому что у нас очень маленькие тиражи издают издательства, и все это очень тяжело с продажей книг и со всем остальным. Как вот вы, как писатель, что вы бы посоветовали, как с этим бороться, как это можно победить вообще, вот как из этой ситуации выходить нашему государству? Потому что действительно многие украинские авторы печатаются в России, это факт. Ну, я скажу так, небагато. Один з найбільш популярних – це Андрій Курков, звичайно, російськомовних авторів. Але зараз прийнято закони, за якими українське книговидавництво отримує преференції. Я не буду занурюватися в подробиці, але дуже сподіваюся побачити одеситів, їх досить багато, там, приміром, на Львівському форумі видавців. А це величезна подія для всієї літературної, значить, нашої спільноти. Там сотні тисяч людей відвідують за 4 дні цей захід. І, до речі, дуже багато одеситів зустрічається там, які просто шаленіють від кількості от тої атмосфери, яка там царює. В травні буде відбуватися книжковий арсенал. І теж я за своєю практикою бачу, що якраз україномовна книжка, не просто україномовна, а якісна україномовна книжка. Тобто це не потреб, аби тільки видати. З'явилася ціла низка шикарних просто фантастів, людей, які там пишуть в жанрі, знов-таки, жіночого роману, детективного роману,
Просто за цим треба слідкувати, це треба вишукувати, бо, на жаль, так ще склалося з прадавніх часів. Російськомовна книга, яку підтримувала, зокрема, російська держава, Росія підтримувала це, і наша не могла встояти, бо здебільшого українську книжку видавали приватні видавці, які намагалися якось звести кінці з кінцями. А в Росії були дотації, які дозволяли цю книгу шпуляти і видавати, і вона була настільки конкурентно спроможною на ринку, що для української продукції майже не лишалося місця. Зараз процес рушив, прийнято закони, вже майже рік вони працюють, і я просто бачу, що української книжки стає більше, і вона стає якісніше, і це головне. Так що не так все, так все погано. Ну от, це радує, це вже радує. Треба шукати, треба йти шукати, бо для того, щоб, попса і серіали з телевізорів, вони вас накривають хвилями, ви навіть не роздумуєте про те. А для того, щоб знайти книжку, це треба зробити зусилля над собою, витратити гроші. Тобто це книга вже, це елітарне мистецтво, вибачайте, але книжкою в Україні цікавиться 1, 2, 3 максимум відсотка населення, а інших задовольняє... Продукт массового потребления. Продукт массового потребления. Да. Хорошо, возвращаясь все-таки к политике, к политическим вопросам. Вот мы с момента независимости почти четверть века мучились. Но я сейчас не беру 2004 год, оранжевую революцию. И вот мучились, и наконец свершилось, да, революция гидности. Да ничего не мучилось. Наконец-то мы свергли злочинную владу, избрали новых, честных, на первый взгляд, правителей. Да? И все с надеждой замерли в ожидании. Наконец-то заживем по-человечески, как нормальные люди. И тут вдруг что-то пошло не так. Да все пошло так, все нормально. Как вы считаете, когда и что пошло не так? Бачите, мы с вами будем еще казати, люди молоді. Я, зокрема, на своїй пам'яті пам'ятаю 91-й рік, коли всі замерли, та референдум 1 грудня 91-го року. 96% населення України підтримує, незалежність, розвалюється вже остаточно Радянський Союз, і всі замерли в ожиданні. І щось пішло не так. 2005 рік, Ющенка так, все, 2005 рік, інаугурація, біле голубі в небо, красиво всі в вишиванках, і замерли, і опять щось пішло не так. І ще замерли. Друзі мої, може тут взяти парадигму, не треба завмирати і чекати, що щось опять піде не так, тому що воно піде не так. Бо, зрозумієте, у нас інша парадигма, не може прийти царь-батюшка, у нас, дивіться, що, як тільки царь-батюшка, умовно кажучи, за російським, ми завжди ж підглядуємо, як там у Путіна, розумієте, у нас приходить і на... Наступний день його рейтинг 60% вже лежить, тому що це одвічна українська козацька традиція. Бо що робили на Січі? Вони гетьмана вибрали і тут же ж його в багнюку, щоб ти пам'ятало, падло, звідки ти вийшло. Щоб ти... Це наша така нормальна історія, традиція, розумієте? Українська. Бо я знов-таки наголошую і думаю, що треба впроваджувати оцей термін абсолютно справедливий, який так гордо заявлений в історії Грушевського. Русь Україна, та, тобто Русь – це ми, а ні Росія, ні Московія, тому що тут у нас збереглося от давнє руське народне віче, яке про форму є якою Майдан, так? Який був і в Новгороді, і Псковська Русь, і інші Русі вільні, та, яких зрештою загарбала в свій час Московія, яка більше належить до деспотичної азійської парадигми буття. Тому Русь – це ми, Росія – це нащадка Московії. Це вже такі банальні речі, які я розповідаю. Але нічого страшного не відбувається. Іде нормальний поступовий процес. Я навіть скажу еволюційний. Бо я, зрештою, хоч маю дотичність до якихось революційних форм в літературі і в музиці, все ж таки прибічник еволюційного шляху. І взагалі серединного шляху. Тобто це вже життя мене так інколи примушує братися щось, якусь сокиру в руки мистецьку. Тому що задовбують, розумієте? Тому все йде своїм шляхом. Потрошечку воно вилюдниться. Потрошечку будуть ставатися ці зміни. І не треба ніколи забувати ці 25 років, які ми з вами пам'ятаємо.
пам'ятає, як, от як Левко Лук'яненко, що ця боротьба точиться от все його життя, 80 років. Ну, на жаль, люди живуть там 80, 90, 100, але якщо зазирнути в історію, то ця боротьба точилася завжди. Вона була завжди, оскільки всі 350 років стосунків після Переяславської ради – це от вічна боротьба за виживання між вільними людьми, які хочуть якось об'єднуватися, гуртуватися і мати паралельні зв'язки, і обирати собі того, кого вони можуть скинути. Тому це може прекрасно, що у нас влада слабка і держава слабка. Зате у нас люди прекрасні. Особистостей, героїв, прекрасних людей, які, як то кажуть, пасіонарної такої складової, їх зараз повно. В Росії такого нема. Нема. Там лишилися цар-батюшка і всі, хто його хвалить, холопи. А той, хто не хвалить, або вбивають, або і єзуїтські здіваються. Розумієте? Так що ми живемо в прекрасний час, я дуже сподіваюся. Еще одну тему хотел обсудить с вами, экономическую. Я вот думаю, что экономическое состояние нашей страны, комментировать нет смысла. Все мы и так прекрасно ощущаем на своем кармане всю прелесть этого положения. В большинстве развитых цивилизованных стран основу экономики составляют частные предприниматели, это так называемый средний класс. И вот недавно вышла в свет ваша песня о частном предпринимателе. Я хотел бы, чтобы мы буквально фрагмент послушали, даже не мы послушали, а наши телезрители, потому что и вы, и я знаем, о чем речь. И хотел бы, чтобы вы прокомментировали, что вы хотели сказать этой песней. Давайте посмотрим фрагмент. Дешеві штани, перес Турції фрукти і овочі, а із Польщі возив йогурти. За оренду платив за патенти я платив бандюкам і мінтам, щоб вам, сволочі, стать імпотентами, щоб ви всохли, упилися в хлам. Я приватний підприємець, ми Колай Петрович Ємець, я основа бытія, Україна це є я. 100 гектарів засіяв рапсятіною, розплодив індюків та корів. Мати справу з чиновницькою псятіною я не хочу, ніколи не хотів. На Майдані стояв з побратимами, оборону тримав у пісках. Не за власть, а щоб бути людиною на землі, що від Бога дана. Ну, це всього лише фрагмент, хочу підчеркнути. Подивіться на Ютубі повну версію, дорогі друзі. Пісня написана в 2015 році, а в новому році ми зняли кліп на неї. Я приватний підприємець 2000 року, тобто вже 17 років. Ви знаєте, я певною мірою дійсно був лояльний до дій влади, от саме до моменту, коли вже, з чого починаються всі революції, коли зачіпають за живе. І от тут вже оцим от дійсно цим законом, який зобов'язує мене, от я приватний підприємець, чия діяльність лежить в сфері організації заходів і різних історій. Зараз все лежить. Ну, тобто вид моєї діяльності, він лежить повністю.
на лопатках. Нема корпоративів, там нема, знов таки, концерти. Це, скоріше, витратні статті. Угу. Коли ти приїздиш, ти мусиш вкластися в рекламу. Якщо тебе не нажухують, то добре. Якщо нажухують, ну вибачай. Орендувати залу, заплатити за апаратуру, гонорари артистам. Тобто, для того, щоб навіть вийти в нуль, це треба докласти шалених зусиль. І це, скоріше, така теж волонтерська діяльність з економічної точки зору. І оцей от указ, він мене дістав реально, тому що так починалися всі успішні країни. Людям давали волю. Людям, які можуть брати на себе відповідальність, їм давали можливість взяти цієї відповідальності скільки вони можуть її взяти. А зараз держава пішла за шляхом, знов таки, олігархічним, перетворюючи самостійних, самозайнятих людей, намагаючись їх загнати в якихось соціальні рамки. Або, щоб вони пішли на державну службу, там, на державну роботу за зарплату 3200, щоб їх можна було контролювати. Тобто держава починає притискати навіть той неоформлений ринок, навіть тих людей, які попри все те, що дійсно бандюки, мінти, всім треба всунути взятку, пожарники, податкова, санепідемстанція і так далі. І наїхавши на цих людей, вони наїхали на мене. На мене теж. Тому зараз я все ж таки буду із свого боку доступними мені методами намагатися привертати увагу, от як був додзвонювач з приводу Потьомкінської сходів, привертати увагу до цієї проблеми, що це несправедливо. Це з цим проти того треба протестувати. Виходити, збурювати Фейсбук, працювати над цим. Тобто, якщо починають не зазіхати на твої права, обстоюй, бо весь світ так влаштований. Всі намагаються тебе підпорядкувати своїй волі, а якщо ти не намагаєшся протестувати, то зрештою там перетворишся з часом на невдаху або людину, яка зламана. Почнеш бухати, зрештою. Або там якось принижувати інших, або якось ще якось маргінально себе поводити. Тобто це не шлях для успіху. Согласен. Ще одна тема, я думаю, болезненная для всіх українців. Знаю, що ви були в АТО. Хотя АТО – это не совсем справедливое название, это настоящая война, зона боевых действий. Какие эмоции, ощущения вы испытывали там и что ощущали, вернувшись оттуда? Какой контраст? Ну, найбільш таки згадується перший виїзд, коли ще ніхто не розумів, що це війна. Коли там вже розстріляли автобус з молодими хлопцями, коли вже загинув Кульчицький, це був кінець травня, і в червні місяці перший раз поїхали ще під Слов'янськ, коли там засів Гіркін, значить, і поруч там 5 кілометрів від Слов'янська була така база АТО «Луна», де на той час було зібрано майже всі збройні сили України. У нас, кстати, есть фотографии, давайте мы покажем, а вы прокомментируете. Может быть, это эти снимки или это не так, те? Так, так, це это от якраз имеет той, отношение, да? Так, це якраз той червень, да, ми поїхали. І вперше я тоді почув, як гатять 120-ті ці міномети, там буквально поруч йшов бій там на третьому А-блокпості, ну, от під час цього там сіли гелікоптери на поле, ну, тобто війна була зовсім поруч. Я звик, знаєте, на концертах бачити таких розслаблених, усміхнених, таких якихось відкритих людей. А тут, коли ми давали концерт, обличчя були дуже зосереджені. Більше, що мене здивувало, дійсно напружило, я про це нікому не казав, зараз про це вже можна сказати. Але тоді я тримав язик за зубами, тому що дійсно техніка була настільки ржава. Тобто навіть там генералітет сидів в якихось газонах 66-х, з яких там можна було просто не консервні банки, бляшанки. А тут якісь збройні сили, щось, якийсь шашлик собі готують чи щось варять. Тут добробати під'їздять. Тобто на якогось така бронетачанка приходить, такі два Рембо з кулеметом таким станковим. Ех, отстрілялись там, давай ще боєкомплект. Фу. Тут якісь такі чахлики ходять призивного возраста, розумієте, там в якихось розтоптаних берцях. Ну тобто був це махновський табір, реально. Я побачив, що війська нема.
Я так подивився, кажу, там, ну, Зорян Шкіряк був, там, Булатов був, там, генерали були, хлопці. Кажу, а що з цим? А що ділять? Ми мовчимо, нікому не говоримо. Воювати не з чим. Реально, там, пару танків, яких пригнали на позиціях, пристрелювали. Кажу, ми вистрелюємо з цього танку, снаряд дуло іскривлений, літить, блін, кудись, ну, коротше, біда. Просто, ну, це була реальна біда, те, що ми бачили. А, слава Богу, зараз вже зовсім змінилося і настрій, і амуніція, і тактика ведення бою, і все змінилося. І що кажуть, що ну, уряд там нічого не робить, брешуть, бо роблять. І багато роблять, через те на них стільки бруду виливається, бо є багато ворогів, яким це страшенно не подобається. От. І армія, і Нацгвардія, і Добробати – це вже інші люди, і це вже інша країна. І от той виїзд, потім виїжджали там і під Маріуполь, і під Краматорськ, і, ну, багато їздили по госпіталях на ці передові, там, де всякі добробати наші готували розвідувальні групи, ну, польові концерти, окопні концерти, от. Просто на наших очах народжувалася нова якість української армії. І, але от запам'яталося, коли ти там дивився тільки в кіно, і раптом ти чуєш, як поруч з собою це вибухає, і от розумієш, що це війна. І, до речі, багато тих хлопців, які були на тому концерті, царство небесне, але їх вже, ну, немає в живих. Угу. Ті, хто там були. Да. У нас есть телефонный звонок. Давайте послушаем наших одесситов. Добрый вечер. Да. Здравствуйте. Вы в прямом эфире. Да. Говорите, пожалуйста. Да, пан Антин. Слава Украине. Героям слава. Героям слава. Есть же питание такое. Вот подняты, вот на всеукраинский рівень, скільки вже у нас може бути цей Туханов, который развалил Потемкинская лестница, превратил ее в руины, развалил полностью, разваливает Одессу, продает все, все валится, берег нас сползает куда-то, он все торгует, торгует Одессой. Когда поднимите это, вы мытаетесь. Слухайте, я митець, але ж ви мешканець цього міста. Ну, це ваше місто, ви маєте право на повстання, розумієте? Народ має право на повстання. Виходьте, я не можу за вас це зробити. Це ваша справа. Ви піднімаєте питання, я приїхав, я люблю Одесу як таку, але я не живу тут, ви тут живете. Це ваші стіни, це ваші будинки, це ваше море і ваша набережна. Виходьте, піднімайте це питання, не сидіть і не задавайте там одне одному питання. Коли ж? І не чекайте, що це за вас зроблю я. Я за вас нічого не зроблю. Ви маєте самі це робити. Ну, як ми там свій час, або там, ну, постали кияни. На Майдан перший вийшли кияни, які, ну, просто не хотіли. Потім ті ж самі кияни влаштували ці барикади, підносили там, варили. Тобто це була, ми знали одне одного і робили це своїми власними руками. Потім до нас там приєдналася вже вся Україна після того, як там роздовбали. Але за вас це ніхто не зробить. Ми не можемо приїхати сюди до вас, тому що це ваше місто. Ви тут хазяї. Угу. Антон, подводя итог нашей беседы, я хотел бы у вас узнать, что вы считаете самым главным в своем творчестве? Вот в чем его главный посыл? А вот нема ніякого посилу. Ви знаєте, бо я зараз себе відчував Львом Толстим, значить, десь в Ясній Поляні. Що скаже мастер? Та ну я просто, от, якщо воно народжується, я не можу його, ну, це як дитина, тобто, якщо ти носиш її 9 місяців, ну, я так думаю, що жінки мене зрозуміють, то десь ти там маєш народити, розумієте? От кожний твір, це от так дитина, воно народжується через те, що, ну, хтось вміє вирощувати хліб, хтось вміє робити телебачення, я вмію робити це. І мені здається, що національна ідея України, ми, до речі, зараз започаткували цей проєкт, і в серпні місяці вийде великий альманах «Національна ідея модерної України». І ми, думаю, сподіваюся, дуже будемо презентувати його і в Одесі разом з виставкою робіт. От, але
коли б мене спитали, в чому національна ідея України, я б сказав, я це для себе висновок такий робив. Кожен на своєму місці. Ну, от і робить те, що вміє робити найкраще, коли коефіцієнт корисної дії конкретної людини є найбільшим. От цим має опікуватися держава, і люди самі мають розуміти, що ми живемо, на жаль, в такому світі, де багато хто, як совка лишилася, мені платять маленьку роботу, я ділаю від, що я, значить, роботаю. Ну, тобто, да, нічого так не розбещу, як маленька виплачувана вчасно зарплатня. Або людина там кимось себе видає, ким вона не є. От як Янукович був завгаром, а видавався за президента України, розумієте? Тому так само можна сказати про нинішніх можновладців, багатьох. Хто-то на самом ділі дійсно прекрасно садить картошку чи робить конфети. Так і робите конфети, друзі мої, або торти пікіть, розумієте? Але, ну, тут таке діло. От, справа така. Але менше з тим, кожен на своєму місці з найвищим коефіцієнтом корисної дії. І тоді все встане на свої місця. Интересная, интересная идея. Я думаю, должны многие прислушаться к ней. Что ж, спасибо большое. Я думаю, Антон, вы на своем месте на 100%. Поэтому я желаю вам успехов. Дякую. Как а это я вам банально звучит, зараз. Желаю вам успехов в вашем творчестве. Пишите, а я буду объявлять интерактив. Дякую. Что ж, уважаемые телезрители, наша программа подошла к концу. Мне остается объявить результаты интерактивного опроса. Хочу напомнить, что сегодня мы спрашивали у вас, может ли искусство оставаться вне политики. Было три варианта ответа. 23% телезрителей считают, что да, это несовместимые понятия. 40% телезрителей считают, что нет, но не должно ей прислуживать. И 37% телезрителей ответили на третий вариант, выбрали, вернее, третий вариант. Может, но не во время войны. Что ж, спасибо большое за вашу сегодняшнюю активность, за ваши телефонные звонки, вопросы и, конечно же, за голосование по интерактиву. Наша программа подошла к концу. Всего вам доброго, до свидания, до новых встреч.